пензі. Ага, прикинь, на півні. Багато симптомів, які з'явилися з віком, які мене турбували і на які я хотіла вплинути здавна, але все мені на то не вистачало часу. Мені треба було контролю, мені треба було, щоб хтось мене підштовхнув і сказав, так треба робити і все. Тобто мені, щоб хтось мене так, як ви, мене підтримували і допомагали тому. Чотири з копійками. Тобто тут треба не летіти за швидкістю, а просто набратися терпіння, і організм сам поступово відновиться. Так що ми трішки хвилюємось і внутрішньо раді за неї насправді. Тому що пропадає просто бажання до тих мучних продуктів, які, можливо, виникали на фоні того, що був якийсь там патогенний вид бактерій в нашому організмі. Вау, оце ти даєш! Так, ми приїхали. Супер! Ну що ж, пані Мар'яна, я би не хотів затримувати і зараз коротко задам вам декілька запитань. Я знаю, що ви на роботі, ви зараз зайняті, але все-таки виділили нам час для того, щоб поділитися вашими внутрішніми враженнями. Ось, давайте ще раз підтвердимо. Мене чути добре. Чути добре, а можна просто Мар'яна. Добре, без пані. Добре, так. Чудово. Знаєте, ми звикли тут в Іспанії спілкуватися якраз от там пані, да? Тобто, ну, тут якби сеньор-теньора. І воно так звучить, підкреслює класно. Ось, тому я деколи, можливо, навіть, я от хочу вам пообіцяти, що не буду називати так більше, та? Але от, можливо, вирватись, бо звичка, знаєте, все-таки 8 років за межами, тобто вже живу в Іспанії близько 8 років, і воно так акумулювалось. Ось. Скажіть, будь ласка, вибачте. Так, слухаю, кажіть. Так, хотів сказати для початку, що в нас все не підготовлено. У нас не було заздалегідь запитань, ми не підготовлювались, не грали ніякі сцени, просто от як є. Тобто, ну, щоб люди потім знали, так, як воно все відбувається. Бо нема підготовки, ми можемо хвилюватись, ми перед вами справжні. Ось, і мені дуже цінно, що в таких моментах ми можемо сказати всю правду. І правда буває різна. Ну, тобто, ми з вами будемо розмовляти, і мені буде дуже цікаво почути ваш фідбек, тому що ми з вами дуже довго переписуємося, тобто, ми знаємо внутрішню систему раціонального харчування, як ми з вами працюємо, да? Але хотів вас запитати, ви до того мали багато дотиків з різними харчуваннями, ну, скажімо так, дієтами, да? Ось, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от, те, що ви зараз проходите, раціональне харчування, є у вас якась різниця в порівнянні з минулими якимись досвідами? Ну, як чесно кажучи, раніших досвідів в мене в дієтах не було, бо я спеціально такі дієти не дотримувалася, я люблю поїсти, я така досить слабка силою волі, щоб поїсти, особливо до солодощів, на жаль, така є. Але деколи, коли займалася більше там спортом, то я старалася просто правильніше харчувати. Ну, мені не завжди так виходило. Трошки то ставало, може, причини то, що були діти менші, готувати собі спеціально, мені було важко. Для себе там продукти чи салати, треба було старатися в першу чергу для сім'ї, а вже потім вже там що для себе. Тобто я не завжди старалася. А зараз при нагоді, при такій нагоді, що зараз всі пороз'їжджалися, хто куди, всі повиростали, я більше зайнята своїм часом і трошки маю більше вже для себе, готую конкретно для себе. І мені то подобається. Мені подобаються ті смаки нові, мені подобаються нові відчуття після правильного харчування. Мені подобається, що дійсно висипляюся, я стаю сильнішою, в мене більше енергії. Плюс спортивні навантаження, ті розминки, я більш розкутіша в фізичному плані. Ну, мені подобається. Зрозумів. А це так прекрасно, знаєте, просто ви от, як більшість людей, які приходять, та, ну, наприклад, з різними станами, вони стикалися з різними вже перешкодами, різними там дієтами. Дієта, як правило, ну, для мене озвучення дієта – це якби обмеження для того, щоб якийсь певний стан перейти, перевести тіло. Ну, наприклад, при багатьох хворобах використовуються дієти. Ось, раніше це були столи в нашому просторі України, використовувалися столи. Я насправді дуже радий, що ви не стикалися з різноманітними дієтами, тобто, що у вас не було такого, знаєте,
зациклення на тому. І ви жили собі життя, і зараз, наприклад, от, просто мені цікаво відчути, ви кажете, що ви стали більш енергійною людиною, ви стали більш людиною, яка приділяє собі час. Відповідно, скільки, от, якщо так озвучити, скільки ми вже з вами працюємо, і які у вас результати? От так хоча б те, що вам найбільше запам'яталося. Да. Ну, ми працюємо від лютого місяця, то десь так, третій місяць. Ну, від того часу мене турбувала надлишкова вага, мене турбувала підвищена пітливість, втомлюваність. Я не мала сили, мені не вистачало енергії на цілий день. Після роботи я падала з ніг, хвалилася, більше нічого в хаті не могла зробити. Тобто зранку встати теж не було таких сил. Зараз більше на правильнішому харчуванні я відмовилася від вуглеводів. Ну, в основному всі дні, крім неділі, крім чоміло, звичайно. Але я дійсно почуваю, що набагато більше енергії приплив. Він може від правильного поєднання мікроелементів. Немає проблеми з травною системою. Мені всі звертають увагу, що в мене покращився вигляд шкіри, що я виглядаю здоровішою, виспанішою. Навіть помічаю, що втратила в масі, тобто стала підтягнутою. І дійсно воно так є. Починаючи від лютого місяця, де 79-78 кілограм я важила, то зараз в мене 75-74 кілограми, так, в залежності від навантажень, напевно. Харчових. Чудово. Якщо ми помітимо, в нас немає скачків ваги. Тобто, дивіться, якщо б ми гналися як більшість дієтологів, та ми б могли там скинути на фоні 5 кілограм дуже швидко. Коли ми з вами розпочинали, ви, напевно, були здивовані, просто як мене хоче перекормити. Ну, наприклад, я стартове меню, пам'ятаю, яке я вам розробляв, це було меню, де ми вас наповнювали. Ось, і там виглядало трішки дивно, напевно. Ну як так? Я йду на дієту, там всі на дієтах, подруги, друзі, вони ж там якось закривають рот, нічого не їдять, забороняють собі все, ходять на весь світ злі, тому що нічого їм не вдається, та, поїсти. Чи... Ну я вас дивую, я як медики розумію, чому так відбувалося. Так кажіть, продовжуйте. І це прекрасно, насправді, знаєте, просто дуже великий рівень довіри. Деколи до мене пишуть клієнти, які вже приходять, за мною слідкують рік-півтора, приходять до мене через те, що, наприклад, їхній чоловік отримав класний результат. От сьогодні буквально розтику, а скільки от моє нове меню має калорій? Боже, мені так серце, аж просто ріже серце, так? Тобто, я так поясню, знаєте, отак відкрито стараюсь пояснити це, але мені колить серці, бо люди в це вірять. Тобто настільки зараз дзеркальні нейрони сприймають цю калорійність, яку фейково вважають правильним харчуванням. Тобто, на мій погляд, неважливо, та, знаєте, можна додати калорій, енергії додати, долучити, та? Але по факту отримати недостатньої кількості мінералів, які допоможуть. От ви кажете, травна система хороша. Тобто ми в даному випадку робимо акценти на пробіотично-пробіотичну масу в більшій мірі. Тобто вони там далі вже самі. Ми не можемо зараз повпливати. Так, я хочу, щоб у мене був шлунковий сік pH 1,5. Так, я зараз налаштуюсь. Тобто такого нема. Ось, і ми можемо зовні повпливати як негативно, так і позитивно. І більшість людей це роблять от на авось. Так, знаєте, від хлопський розум. У мене в селі, в Миколаєві, в Львівська область, казали завжди, хлопський розум. Отак твердо. До речі, недалеко від Миколаєва живу. Де саме? Ну, Журавно. Журавно вже, так. Так. Завжди маршрутку. Так. Як ви брав вашу маршрутку, щоб доїхати до траси? 234. Так. 111. Не знаю, може вже поміняли. Тоді було так, а тепер 234. А, клас, боже, блін, це так круто, знаєте, всі такі думки. Так, я зараз спілкуюся з Іспанії, от, жив в Миколаєві довгий час, їхав вашим автобусом до траси, класно. Добре, а ви от скажіть, будь ласка, ви як медик, тобто ви практикуєте, ви працюєте з людьми, так? Тобто, от, так. Ви спостерігаєте якісь закономірності, що харчування впливає? Отак, якщо зможете поділитись, та, бо я, наприклад, спілкуючись з великою кількістю медиків, особливо іспанські до мене приходять як дієтолога, ми виділили те, що вони приходять на харчування, бо розуміють, що всі їхні клієнти, які були, тобто в них там на різних напрямках,
це більше дітей, які мають пошкоджене харчування. Ну, тобто, не налагоджене як мінімум. Чи це правда? Чи в Україні нас теж так? Ну, на жаль, в Україні нас теж так. На жаль, після тих правильного харчування, після тих програм, що ми зараз проходимо, я набагато більше помічаю проблем зразу дзеркально, як то кажуть, дзеркало на людині. Тобто, і зразу хочеться їм звернути увагу, на що вони мають зменшити, що мають збільшити, хочеться відкоригувати їхнє харчування, тобто порадити їм щось зробити з собою. Тобто, зразу помітно ті проблеми, які люди проходять. І дійсно, так є багато залежності. Серцево-судинних, особливо захворювань травної системи, теж дуже спостерігається, жаліються на болі в животі, епігастрії, які не знімаються таблетками, чи жога, яка не лікується медикаментами. Тобто, то розумієш, наскільки вони вже затягнуті в неправильному харчуванні вже з роками. І хочеться їм дійсно так, знаєте, підказати і направити на правильний шлях. Знаєте, ви мені нагадали, от я нещодавно теж мав конференцію, можливо, ви бачили з нашою клієнткою з Ізраїлю, можливо, вдалося вам побачити, можливо, ні, ви зайнята людина, я розумію. Ось, і ми з нею мали теж такий діалог, вона теж має медичну освіту. Знаєте, я так розумію, що більше людей зараз, високий відсоток, це які розбираються в медицині, та, або які є медиками. Ось вони розуміють, наскільки це важливо, і починають рекомендувати людям. Тобто робити якісь певні кроки. Знаєте, для мене це таке служіння, яке дуже важливе, тому що ну, мій батько, він протягнув собі життя на 3,5 роки. Та? Тобто в нього була сильна проблема з здоров'ям і з допомогою харчування. Проблема в тому, що в нього пішло в такий тригер. Трохи, знаєте, от має прийти той момент, коли лікар щось скаже, коли щось стається таке, що вже критично. Та? От йому лікар сказав, каже, ну маєш 2 тижні, прощайся зі своїми, а в нього є моя сестра. 10 років різниці у нас. Він хотів внуків ще від неї. Ну, якби, це нормально. Йому 50 років. І в нього так вімкнувся цей, знаєте, такий живчик всередині. Він робив все, що я йому говорив. Раніше він просто сміявся з мене, казав, що я похожий на кролика, що я їм там лише й траву і тому подібні речі. Ну, він просто побачив, знаєте, під своїми такими окулярами. Але от хотів запитати вас, що для вас було таким, знаєте, рушієм? Тобто, от я хочу змінитись. Чому ви вирішили, от як медик, вступити в цей, знаєте, такий світ харчування, тобто налагодити це? Був якийсь такий меседж у вас? Тобто, що саме вас спонукало? Ну, в першу чергу, відзеркалення в зеркалі, яке мені давно вже не подобається. Тобто, і насправді багато симптомів, які з'явилися з віком, які мене турбували і на які я хотіла вплинути здавна, але все мені на то не вистачало часу. Мені треба було контролю, мені треба було, щоб хтось мене підштовхнув і сказав, так треба робити і все. І, тобто, мені, щоб хтось мене, так як ви, мене підтримували і допомагали тому. Бо, на жаль, лишилася зараз сама вдома і трошки немає такої, знаєте, самоволі, щось було почати. Але завдяки, може мій брат, я не знаю, мій брат професійно займається бодібілдингом і теж є тренером. І він все казав, ну ти можеш, ну чому не так, як колись? Ми ж колись були спортсменами, займалися, колись гандболісткою була, грали в гандбол професійно. І чомусь на якомусь певному етапі, десь так може після 35 років, все просто почало валитися. Тобто нестача часу для себе, нестача часу для заняття спортом, для заняття правильного харчування, для десь просто поїхати відпочити, на все стало, не ставало часу. Мені то просто життя не сподобалось. Я хотіла змінити, щоб воно дійсно було насолоджуватися життям. Хочу бачити світ, хочу гуляти, хочу прогулювати, мати більше часу для себе, а не для когось чи чужих проблем. Тобто старатися більше жити для себе, щоб воно було, і щоб та віддача потім віддавалася з енергією для інших людей. Прекрасно. І ви як транслятор здоров'я в Україні, тобто, ну, ви якби зразок здоров'я, енергії, знаєте, тобто, я впевнений, що ви вплинете на десятки тисяч, то й на мільйони людей, і це прекрасно. А от по важкості, багато людей кажуть, от ті дієти, якісь то харчування, то щось має сильне, от як то кажуть, прийти, щоб воно, то багато змін, то страшно. Знаєте, от є такі багато компліментів, тобто наш відділ опіки, турботи зовнішні, я не знаю, чи ви спілкувалися, в нас працює дівчатка, і вони деколи дзвонюються, наприклад, мені допомагає вести вас також Христинка, та? Це внутрішня опіка, а зовнішня опіка, там переважно люди от розповідають свої страшні історії, та? Там
в мене там нема часу, я не можу це почати, я це не хочу починати, тому що я не бачу в тому зараз часу. Я от хотів вас запитати, наприклад, що ви можете порекомендувати людям, які ну, не можуть почати або не хочуть, або їм страшно? Тобто ж у вас теж були, напевно, страхи розпочинати. Я так розумію, брат підштовхнув, надихнув вас, але не всі є такий сильний, потужний брат, який може підштовхнути. І реально так і є, тому що деколи люди думають, що там дуже страшно, і там невідомі результати, в принципі, вони лякаються. От що могли б ви їм порекомендувати? Які от дії робити, щоб досягати свого? Ну, як я роблю своїми знайомими, тобто я роблю своїм прикладом. Тобто на роботі, наприклад, я приношу здорове харчування. Я готую, фактично, не пригощаю зразу всіх, хто є зі мною, медсестричка чи мої знайомі. Я всіх сідаю, кажу, ми їмо сьогодні так. Тобто, і вони вже привикли, що ми харчуємося правильно, вони вже приносять з дому продукти, які правильне харчування. Тобто, нам вже то починає подобатися спільно, то вже таки стає такою традицією. Тобто, коли є той прикладом, є для когось, і хтось хоче теж тягнутися до того, коли бачать результати, ефект. Ви, наприклад, є для мене прикладом, коли бачиш ваш результат, чи бачите результати інших людей, теж то є прикладом. Тобто, як ви показуєте у Фейсбуці чи Інстаграмі, які люди були до того, які стали після перетворення. Це теж є стимулом і є метою, щоб щось змінити в собі. Що ще таке хотіла сказати? Ну, для інших людей, то просто не треба боятися. То завжди є тригер, завжди буде щось, якийсь страх, завжди якісь будуть обмеження. Але насправді то де здаватися, що і дорого займатися такою правильним харчуванням, дієтою. Мені не раз казали, то певне всю зарплату викидаєш на своє харчування. Я кажу, ні, зовсім ні, мені того вистачає. Тобто є багато продуктів, які можна замінити іншими продуктами. Так, деякі продукти з меню досить дорогі в нас на Україні, але ми замінюємо їх на інші продукти, які на сумісні, час від часу комбіную з іншим. Є консервованих багато, є багато продуктів наших українських, які ви рекомендуєте. Тобто в тому нема проблем і тому страху немає. Просто треба вміти правильно ті продукти використовувати. І так, як ви кажете, в комбінації правильній. Тобто навіть якщо ми переїдаємо, але то означає, що там пораховані всі мікроелементи, пораховані всі не калорії, можливо, але необхідність в певних мікроелементах, які не потрібні, які нам потрібні для існування, для праці, ну, для існування організму. Для якісної праці. Ви дуже класно підмітили, знаєте, що деякі люди навіть думають, що в принципі от є ж багато мінералів, які при стресі втрачаються, так? Ну, тобто, от ми можемо розібрати той самий калій, та, там, чи магній. Його норми в Європі, там, в Америці чи в Україні відрізняються. А в людини, в якої є лімфатичні проблеми, вони теж відрізняються. В людей, які проблеми з нирками, теж відрізняються. Але зараз ніхто не враховує, що велика кількість стресу. І, відповідно, я так дивлюся, спостерігаю зараз там, от, можливо, ви чули, що там омега-3 вже як гормон сприймають. Ну, тобто, нормальне там стабільно високе. Саме з вітамінів Д3, тобто, від форми. І виходить така штука, що треба постійно старатися дати трішки більше. Тому що, наприклад, якщо є проблеми з травленням та сама діарея, велика втрата мінералів. Тобто, як ми тоді маємо компенсувати? Тіло взагалі, воно не має такого, знаєте, складу, як в мене от є така стодола, знаєте, в селі. Нема такої стодоли. Тобто, є там, ну, печінка може забезпечити трішки там залізо, Б12 кажуть, що зберігає в якихось кількостях, там, АДЄК, вітаміни, та? Але все інше, ми кожного ранку з дефіцитами. Це якби кожного ранку в нас пустий бак, в нас нема колес на машині, ми маємо то все докрутити. Але ну, багато людей навпаки роблять так, щоб ще більше себе навантажувати. Замість того, щоб колеса докинути, то вони завантажують машину і пробують її завести і на ній їздити. І, відповідно, рано чи пізно це все зламається. І мені дуже подобається, що ви це озвучили. Бо от основний страх людей, от сьогодні навіть була жіночка, яка прийшла, каже, в мене діти, я така виснажена, я не знаю, чи в мене буде сила для того, щоб почати корисно харчуватись. То, що ви сказали, сила підросте. Енергії так, буде для будь-яких. У мене був учасник Тарас, от він у Львові в нас суперадвокат, там потужна фірма. І він каже, Ростик, 3 години часу в мене додалося в день для моїх дітей. 3 години я приїжджав додому, я не мав часу не то, що з ними там посидіти, я валився з ніг, падав ліжко. Каже, тепер в мене 3 години для моїх дітей. Я думаю, тут немає ціни, тут є цінність. Це
Так, так. Всі дивуються, наприклад, всі дивуються, кажуть, де ти то маєш час, то що собі приготовити, то принести на роботу в коробочках, ті смузі готовити. Я деколи готую смузі, пригощаю і особливо фруктових. Всіх, хто приходить до мене в гості, приготую, не лінуватися. Що тобі того? Я кажу, бо мені то подобається, мені то смакує, і я бачу, що мені то дає ефект, і я хочу того. В мене вже як наркотик. Тобто я вже організм хоче тільки такого харчування. Чудово, ви казали про читміл. Ну, от я так зараз трошки дам такий спойлер, та що таке читміл? Тобто, коли людина, яка знаходиться в раціональному харчуванні, яка з'їдає там повністю хоча б 80% 5-6 днів, може мати 1-2 години їсти все, що хоче. Ну, отак, все, що лежить, як то кажуть, на столі. Як от ви зараз з читмілом? Як ви себе почуваєте? Ну, тобто, ви ще не такий довгий проміжок зі мною, та? Бо переважно люди після 3-4 місяців кажуть, Ростик, а я можу читміли виключити? Коли мозок сам хоче їх вимкнути, тоді круто. Але коли, наприклад, ми заставляємо мозок, типу, ні, ми це не будемо їсти, це погана їжа, мозок такий, а чому ти зі мною ти командуєш? І починає ображатись, і починає накидуватись. Як у вас зараз з читмілами? Тобто, чи є якась різниця, коли ми стартували от до лютого, та? І зараз? Чи ви відчули щось таке? Є значна різниця, бо ще лишається такий, знаєте, стереотип традиційного українського, тобто на неділю мають бути якісь вареники чи якісь пельмені. Деколи ще такі, в мене ще трошки ще то лишається, що я ще можу то приготовити, так чисто символічно собі пару, там невеличку порцію. Але я помітила, що, наприклад, навіть на читміл, що я думала, що я буду хотіти хліба з'їсти, буду хотіти з'їсти багато печива, чи буду хотіти з'їсти якогось налисників, чи ще багато такого мучного, чи картоплі. Навіть я вас на початку питалася, чи можу, коли я можу з'їсти з картоплею, коли я можу з'їсти білий рис, то насправді мені навіть не хочеться. Тобто в ті дні, той читміл, я можу з'їсти щось одне, і вже мені не хочеться ні хліба. Коли ми почали, я хліба фактично ні кусочка не з'їла. Тобто мені навіть не хочеться його їсти. І мене тут просто дивує. Єдине, що тепер на цій неділі хіба паски кусок з'їли, а так, то навіть не хочеться хліба. То святе, пасочку з'їсти. Так. Це. Тому що буде так. Знаєте, от тобто, якщо так... Та, вибачте. Нічого, кажіть. Хотів запитати, от якщо так взяти, наприклад, от меню, яке я вам надсилав, у нас вже була там декілька меню, які ми обновлювали цей тиждень, у нас таке пробивне меню, ось, але наскільки ви дотримувались? От так, дивіться, просто я потім перейду м'яко до того, що результат на вагу не варто зразу звертати. Тобто ми маємо бачити багато сліпих ділянок, так? От я потім до цього перейду, тільки хотів уточнити, тобто, наскільки відсотків з нуля до ста от ви дотримувалися всіх програм, так щоб от так чесно, знаєте, так як воно є? По харчуванню, наприклад, ну я старалася, щоб в мене так було фактично 6 днів, або деколи бувало, що дійсно було 5 днів. Просто не через те, що я не хотіла, а через те, що я не встигала по часі, і я просто їла то, що було, якщо чесно. Бували такі випадки. Але старалася дотримуватися. І фактично всі ті продукти я старалася знайти і замінити. Або добре, що у вас був великий перелік, що, наприклад, може бути яйце, м'ясо, або може бути насіння чи морська капуста. Тобто, які замінити можу продукти замість тих продуктів, щоб достатньо було мікроелементів. Ну, на початку я їх спочатку важила, бо мені принципово було знати хоча б на око, візуально запам'ятати, яка то є кількість. На наступні рази я вже просто не важила. Якщо я, наприклад, в обід могла не з'їсти всю порцію, бо я мала бути десь на виїзді в селі, чи просто не мала можливості пообідати, бо через прийом, то я могла потім вечором, десь годинку пізніше, то догнати, то ту певну кількість. Якщо я не з'їла певну порцію, та, що була запланована вашим, як великий об'єм, то я собі розділяла, то я потім доїдала через якийсь час, коли я зголодніла. Ну, то в такому плані, ніби я старалася, ну десь може відсотків зі 100, ну 80, може точно дотрималася. Так старалася дотриматися тих продуктів, які ви рекомендували. 80%, бачите? І якщо, наприклад, от вийти по рівнях, та, у нас є просто зараз формується така шкала раціонального харчування. Тобто своєрідний такий рейтинг. Та, тобто, ну, от, люди деякі там харчуються, особливо люди, які знаходяться там на хронічних захворюваннях, скажімо так, вони, як правило, мають низький рейтинг, мінусовий. І от
просто зараз ваші програми, вони поступово там з рівня плюс 1 в 0 переходять в рівень плюс 2. Тобто ми робимо періодизації з вами. Можливо, ви помітили, програми деколи так дивно міняються. То великий об'єм, то маленький об'єм, то великий. І, в принципі, вже якби зміст такого голоду відсутній. Ну, якби ви навіть самі кажете, та, пропадає просто бажання до тих мучних продуктів, які, можливо, виникали на фоні того, що був якийсь там патогенний вид бактерій в нашому організмі, та? Тобто, які там харчуються моносахаридами. Ну, допустимо, так. Ми можемо лише це знати, тобто ми не можемо це перевірити, є спеціальні аналізи, вони дуже дорогі, їх проводять в Америці. Та? Ну, ми не будемо йти в Америку, тому що там і лептин колять для того, щоб схуднути. Ну, це вже теж свої крайності. Наша з вами ціль, ото, що ви якраз озвучили, та? Хоча би, як-то йти до цього, хто не може йти, повзти до цього, та? Хоча б якось так пересунутись трішки, рукою за руку, знаєте? І от по 80% та, нашого харчування, скільки разів от вас був голод? Чи він, бо я завжди, знаєте, кажу всім, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. І мені кажуть, ти що там брешеш, не можна так от худнути без голоду чи покращувати своє здоров'я. Голод має бути. Ти маєш перетерпіти, а тоді їсти рис, курку і плакати зверху. Ну, в якому разі, якщо я зрозуміла, ну ніби кожен відчуває якийсь голод. Я не розумію, в якому плані голод. Якщо я, наприклад, пропустила обід, не було такого гострого голоду, як в мене колись міг бути, що з відчуттям тремором, такий метаболічний синдром, що в мене могли труситися руки, що мені треба було вже щось з'їсти, щось кинути, якісь солодкі. Бо такий метаболічний синдром так у людей так проходить. Зараз такого в мене давно не було. Тобто я відчуваю, в мене є свої нормативи, якщо я маю завжди з собою смузі, або маю якісь фрукти, якісь семочки чи горішки, тобто я собі той голод завжди собі переб'ю. Хіба би я вже десь була так, знаєте, в дорозі, що я нічого не маю, то я можу відчувати такий, я вже півдня не їла, то я можу відчувати голод. Але якщо попити рідини, той голод віддаляється. Зрозумів. Цей голод контролюється саме їжею з меню. Так. Тобто, якщо ви все з'їдаєте впродовж дня, таких вечірніх наскоків голоду немає. Якщо впродовж дня все з'їдаєте і екстрений перекус. Так. Ну, буває таке, то більше такі перед критичними днями, такий збій гормональний, такий деколи є якась тяга до солодкого, щось таке є. Але то є тільки в певні дні, які, на жаль, мені важко деколи контролювати, але стараюся їх замінювати. Зрозумів. А екстрені перекуси, які в нас є внизу, ви використовували деколи? Коли от був такий деколи цей момент, знаєте, такого, ну, от ви кажете, та, періоди так бувають. Ви використовували екстрений перекус? Маєте на увазі горішки чи якісь фрукти? Маєте на увазі в тому плані? Чи? Та, там внизу завжди переважно одне й те саме. Я завжди прописую жир, завжди прописую якийсь важкий білок. Тобто, ну, наприклад, там яйце, авокадо і горішки. Та? Ну, наприклад, вони є в екстреному перекусі. От то, щоб з'їсти, коли десь на вечір прийде такий голод. Чи так. Вас доходило до цього, чи ні? Бувало, так. Я переважно тоді їм або горішків, пар горішків. Яйце я рідко такого вже з'їдала, так напізно. І старалася більше фруктами, якщо чесно. З'їсти якесь яблуко, щоб трошки перебити. Добре. Якщо ви дозволите, ще буквально там два запитання, які в мене записані, і одне, що виникло по нашій розмові. Дякую вам, ви дуже цікава співрозмовниця. Це просто мене так запалює, знаєте, тому що це щось таке. Ми розбираємо до атомів і ділимося правдою. Тобто, ще раз наголошую, всі, хто нас буде бачити, ми не заготовлювали запитання. Тобто, ми навіть не знали, про що буде. От Мар'яна не знала, що буде там, в цьому ефірі. Я взагалі не знала, чи вийду. Так, більше. Ми зараз тут, ми надихаємо вас, і це прекрасно. Я от, знаєте, довго, ну, напевно, недовго, десь недавно от почав чути, та? От, такий коментар. Ростику, так багато їжі, наприклад, коли велика програма об'ємна, вона може досягати і до 2 кг їжі. Ну, давайте будемо чесні, тобто забезпечити калій не так легко в органічній формі, та? Деколи треба великий об'єм. Або, наприклад, тої самої целюльози, гемоцелюльози з'їсти, щоб забезпечити мікробіоті гарну їжу. І там об'єми великі. Ну, якщо там насікти капусту, там чи ще щось, там 2-2,5 кілограм їжі.
Чи правда те, що коли ви з'їдаєте такий величезний об'єм їжі, ну, впродовж дня, деколи це може бути важко, але ви не відчуваєте важкості? Тобто таке враження, що воно якось тут там так втрамбувалось, так, знаєте, як от ми грали колись гру, і вони там складувались такі кубики, тетріс. Ну, якось там пам, і взагалі не відчувається важкості. Ну, в мене це так працює, в моєї дружини це так працює. У наших клієнтів часто такі коментарі. А у вас як було? Ну, дійсно, я теж не відчуваю. Я просто відчуваю ситість. Буває так, що я пару ложок з'їла, салату з'їла, авокадо, з'їла кусок м'яса, я вже відчуваю ситість. Я не відчуваю важкості, просто відчуваю ситість. І я розумію, що я маю то з'їсти порцію вже трошки пізніше, але доїсти. Бо я розумію, що то кількість об'єму та тої їжі я маю її використати за той момент, за обід чи за вечерю. Тобто, але важкості як такої, щоб я так, знаєте, переїлася, було здуття якесь таке, що я не можу зігнутися, чи, ну, зараз такого дійсно немає. Рідко коли. Ну, хіба, може, як я після чілмілу, може, там згрішила, то тоді може з'явитися якийсь дискомфорт. А так, в основному, вже такого давно нема. І навіть помітила, що печії немає. Що печії немає такої, що в мене було майже практично після, ну, кожного тижня. Особливо після фізнавантажень, тоді в мене була печія. Але вже зараз такого дійсно не помічаю, рідко коли. От, давайте зразу надихнемо людей. Багато людей не розуміють, що печія – це збій кислотності шлунку і не в закислену форму, а в лужну. Тобто розбавляється шлунковий сік. І ви бавитесь з пепсином, ви бавитесь з засвоєнням амінокислот, ваша шкіра швидше старіє, ви починаєте формувати апатію, у вас немає транспортних гормонів в достатній кількості. Тобто, якщо ви будете дивитися на проблеми зі шлунком, то всіх людей, в яких є запальні якісь захворювання або проблеми, там, хронічні хвороби, тобто більшість випадків якраз шлунок один з таких тригерів. Щоб, от багато зараз людей приходять з закритими симптомами, вони протектори приймають і приходять до мене: Ростику, у мене були там проблеми з шлунком, я їх вилікував, зараз готовий стартувати. І людина після того, як вона починає стартувати, вона думає, що вона здорова, вона їсть яблучко і все болить, пече, вона не може. А я вже мовчу про лимон, да? Тому що лимон, якби він кислий, але, ну, всередині він залужнює наш шлунковий сік. А так як залужнення нам не потрібне, нам треба підтримувати. Тому лайфхак такий: ми використовуємо оцет яблучний, непастеризований, ну, в кращому випадку, але це не є якась пігулка для підтримки. Тобто це ми просто споживання з певними компонентами можемо собі це дозволити. Просто брати і пити там оцет. Як в мене деколи одне відео залетіло майже там на 500 000 переглядів. Люди там про той оцет там пишуть і пишуть. Якби, я кажу, це не є те, що вас врятує. Ну, тобто це не одне те, що от буде вам допомагати. Це має бути компонентна робота. Тобто це ваше тіло складається з рук, з ніг, з голови, з органів. Це все в компанії працює, в гомеостазі. Ось, і коли ви хочете щось змінити, ви ж виходите в аластаз. Чому я вас так запитую багато про ті страхи змін чи тому подібні речі, так? Аластаз – це вихід щось нове, де потім організм так підтягує гомеостаз до цього стану, і вже «Вау, мені прикольно, мені класно». І, знаєте, ви от помітили такі результати, які більшість людей не концентрується. Дехто хоче дуже швидко схуднути. Оце їхній основний результат. І в проактивній формі, там, якщо взяти розріз на 5 років, їхнє схуднення лише в гіршу сторону. Вони набрали там 20-30 кілограм зверху. Ви ж кажете, що ми от, ну, от реально здобули там 2-3 кілограми, щоб стабільно. Тобто це небагато, це дуже мало. Але подивіться, які переваги зараз в тілі, наскільки тіло стає сильне, наскільки ми виходили в еластазну форму, що зараз, наприклад, процес схуднення і жирозпалення ліполізу буде максимально безпечний для вашого тіла. Ну, бо люди деякі хочуть просто щось забрати, щоб воно само зійшло. Так? І на цьому фоні в мене виникає таке питання. Чому ви не ганяєтесь за скиданням швидких кілограмів? Тобто, бо більшість людей, переважно, які не ганяються, це ті, які вже були на багатьох дієтах, вони ганялись, схудли на 10-15+, схудли на 10-20+. І вони такі, ні, все, я вже не хочу, я вже там був. І вони такі починають потрошки поступово, ну, вірити в щось нове. А ви не були на дієтах? І чому от ви, бачачи такий низький спад кілограмів, концентрувалися на інші показники, які, ну, насправді найбільш цінніші, ну, на мій погляд, як дієтолога? Бо я розумію, що швидкого спаду при такому харчуванні не буде. Але і організм відновити
такому стані, як в мене, запущеному був організм, то набагато довше часу потрібно, ніж може тим молодим організмом, молодим людям. Тобто тут треба не летіти за швидкістю, а просто набратися терпіння, і організм сам поступово відновиться. Тобто дати йому можливість відновитися. Не його заставити в стресовій ситуації, скинути всю ту вагу, а потім ми будемо жаліти, що ми не можемо, нам не вистачає сну, нам не вистачає енергії. Ми ніби попадали, але чомусь шкіра дрябла, чомусь лице попустилося, чомусь колір шкіри не такий, і болі в животі з'явилися, голодні болі. Тобто все нашаровується, інші проблеми. А тут при поступовому поданні організм поступово відновлюється, самовідновлюється, або поступово даємо йому шанс підняти ті пробіли, які були пропущені. Тобто і він сам запустить той процес ліполізу чи процес додавання енергії. Тобто то, дати можливість організму просто поступово то зробити. Не гнатися за швидкістю, за результатом, а гнатися за здоровим способом, щоб ми потім самі допомогли організмові самому контролювати весь цей процес, дати йому запустити той варіант. Можливо, і не так високий, не знаю. Прекрасно. Я не знаю, як от людям, я просто от пишаюся тим, що я зараз от це чую, тобто мені так аж, знаєте, от до серця, тому що я розумію, що зараз, от це говорячи нам, ви це говорите вашим клієнтам. Но на цьому якраз фоні мене виникло запитання. От до вас приходить багато клієнтів з різними там проблемами, та ви до них їздите. От кому потрібно, на вашу думку, терміново впроваджувати, ну, скажімо так, раціональні звички харчування? Тобто от раціональне харчування, от яким людям ви б рекомендували як медик все-таки задуматися і вводити раціональні звички? Я не кажу там записуватись до мене, хоча б дивитись мої відео, хоча б поступово брати якусь інформацію, от кому ви могли порекомендувати? Чесно кажучи, я як медик бачу проблеми ще від народження, проблеми від сім'ї, по сімейним лікарям є. Але бачу проблеми в тому, що неправильне харчування йде ще від народження. Тобто від початку, від першого року життя, рідко хто з батьків правильно харчує дітей, правильно їх складає меню, правильно їх виховує їхні, як сказати, не дієтичне, а культуру харчування. Тобто вони вже є неправильно, йдуть в садочок, неправильно їх готують зранку. Тобто дитина не хоче їсти, вже є проблема в тому, що вони її пхають хоча б печеньку, хоча б солодкі щось, хоча б якийсь цукерочок, щоб дитина хоча б щось з'їла за день. А так не має бути. Дитина тоді або вередлива, або гіперактивна, або дратівлива. І всі шукають причину в чомусь іншому. Насправді тут є причина, багато є в харчуванні. Я думаю, що треба починати культуру харчування з дитинства. І бачучи те, як харчуються зараз школярі, як харчуються студенти, які потім, які вони приходять в дитинстві, які вони потім приходять, я їх бачу за кілька років, як вони міняються в гіршу сторону. Одиниці з них, наприклад, не можуть вистояти, зрозуміти те правильне харчування і трошки втриматися. Одиниці. Насправді ти той процес бачиш з руками. І хочеться ту культуру харчування, щоб то на комусь навіть на державному рівні то пропагандували ще від народження. Я думаю, що більше в першу чергу то є та проблема. А звичайно, що є діти, що є люди з ожирінням, є люди з проблемами щитовидної залози, є люди з проблемами серцево-судинними, з цукровими діабетами, яких потрібно обов'язково вчити до правильного харчування. Прекрасно. От ви якраз озвучували тоді проблеми з дисбалансами, та? І багато людей не розуміють, що надлишкова вага – це дисбаланс гормону інсуліну та глюкагону. Діабетики першого типу, які довго вже сидять на інсуліні, в них не проблема саме з інсуліном, як правило. Та? В них там гіпоглікемія може відбутися від передозу, від недодавання цукру, наприклад. Чому? Глюкагон неправильно працює, а всі там на той інсулін спираються. Тобто, якщо навіть таку базу вже знати, то якось це можна влаштовувати. Тобто тіло, яке має фазу якогось ожиріння, тобто це тіло, яке вже має дисбаланс. Тобто, як правило, не буде так швидко адаптовуватися. То, що ви говорили спочатку, бачите, я завжди кажу, перших 3-7 днів буде важко. Ну, тобто, треба буде поважити, треба буде подивитись, а потім ця важкість працюється додатковим часом, додатковою енергією, кращим сном.
якщо ви краще спите, ви більше стресостійкі, у вас формується більше серотоніну, тому що мікробіота починає налагоджуватись. Але це не буде отак. Регенерація печінки півроку. Ну, це офіційні дані. Але, вибачте, тобто люди кажуть, я хочу схуднути за 2 місяці. Але яка ціна? От то, що ви говорите, так? Поступове навчання. Тобто, навіщо? Деякі молоді кажуть, а я молодий, мені все. Я ж теж був. Тобто, у Львові там всі ті круті хлопці, знаєте, ходять, їздять. В них така позиція, тобто, я молодий, я тут собі відриваюсь по повні. А коли приходить 18-20 років, ти прокидаєшся студентом вбитим таким. Не можеш нічого робити. І ти потім починаєш розуміти, боже, якщо я молодий, такий активний, тобто всі мені кажуть, що я маю бути в енергії, а я вже не маю просто цієї енергії. І я щось їм, мене ще більше заносить в сон. Ти починаєш розуміти, що щось не то. І мені, поки мені це прийшло там, ну от мені зараз 34, майже, то воно якось так, 14 років, поки дійшло до моєї голови. Ну, з 18 навіть більше, 16 років. А якби мене це вчили в школі, я думаю, можливо, якби я взяв цю таку іскринку, знаєте, і її розбухував. Тому я дуже дякую, що ви за це звернули увагу. Та, насправді, давайте, от, якщо хтось буде бачити викладачів, вчителів, то якось там додавайте до програми якесь харчування. У мене була вчителька біології, вона прекрасна, вона там додавала багато всяких цікавинок, але все рівно поєднання, різні ресурси, запрошуйте в школи дієтологів, давайте дітям оці навчання, та? А то зараз всі, як стати багатими, успішними, а потім дивишся, там їздять на багатих машинах, та? Там, чи до мене приходить власниця готелю після ракового хвора, та, молодому віці. І якось її в житті готелі машини не сильно вставляють. Тобто тут парадигма така, всі там зараз там стати багатим, як от Джос Безос, там Тесла, Ілон Маск, всі оті багатство. А чи то багатство внутрішнє, ну як жити, та, щасливо жити? Я думаю, що от ви якраз маєте рацію. Навчаємось. Добре, я би хотів подякувати вам, і ще маю таке останнє запитання. Стосовно тренувань. Багато людей кажуть, та то без тренувань нічого не буде. То їжа, то їжа, а от треба тренуватись дуже багато. От якщо так подивитись по вашій активності, вона у вас сильно змінилася з часу, коли ми почали працювати? От якщо так глобально. Активність? В мене на увазі спортивному, тобто фізично, чи я займаюся додатково, так? Алло. Так. Та. Чи ви займаєтесь спортом додатково до харчування? Чи ви там тренуєте щодня, там, чи через день, щоб досягнути результатів? Я стараюся кожного ранку перед роботою зробити руханку, розминку по ваших рекомендаціях. І якщо я встигаю по часі, я роблю якісь там занять. Або хоча б частину занять. Тобто, то мені не забирає багато часу. То може бути від 15 хвилин до півгодини максимум. Тобто з тою рухункою. Бо без тої рухунки, якщо чесно, я рекомендую всім зранку робити хоча б розминку по вашій рекомендації. Там є від 3 хвилин до 10 хвилин розминки. І то деколи вистачає, щоб зарядитися на цілий день. Якщо я маю там вже більше вільного часу, я собі додатково роблю якісь інші вправи. Або вечором стараюся, ми з друзями можемо зібратися, пограти теніс, чи ми можемо проїхатись на велосипедах. Чи ми можемо просто пройтися, я можу до лісу собакою прогулятися, то мені того достатньо, того часу. Чудово. Тобто не треба виснажливо по 2 години бути в спортзалі, щоб здобувати результат в результатному харчуванні? Ні, на жаль, не треба. Хто хоче. Мені поки що не треба. Мені достатньо зарядитися зарядкою, розминкою і тими вправами, мені того достатньо, щоб підтягнути. Я дійсно бачу, що підтягнуть ще тіло. Я відчуваю м'язи, яким не боліла шия, був засіль лімфи. Після тих руханок я відчуваю себе легшою і енергійнішою. Достатньо тих руханок. Поєднуйте, рухайтесь, робіть активність, дайте собі 5 хвилин зранку, ось як Мар'яна, тому що активація, вона додає життя, енергії. А чи правда, що от коли ви стартували, так, ну, не було там стільки, от ви самі казали, що збільшилась енергія, так? Чи от бажання тренуватися прийшло з часом?
Бо, ну, давайте от так розберемо. Більшість людей, вони так зразу, я і в харчування йду, я і в тренування йду, буду такий серйозний, їх хватає на 3 дні, вони здаються. То, що ми з вами говорили, я казав, ви можете не тренуватись, ви можете собі дозволяти ходити, там, довгі прогулянки, нема бажання ходити, просто зараз старайтесь наповнювати тіло їжею. І, напевно, це звучало трішки так, ну, дивно, та? Якось без активності, як так, Ростику, ти про що говориш. Ні, на початку то підходило. На початку мені такі варіанти підходили. Але пізніше я хотіла ще раз більше і більше, мені було інтересніше, цікавіше, я бачу результат, і мені то більше подобалося, втягнуло. І, напевно, це посприяло те, що енергія почала бути внутрішньою, так. Тому що тіло спочатку не могло ділитись, бо в нього було і так вже багато там проблем, воно починало таке, куди, яку енергію, я не можу ділитись, мене тут, подивись, мене тут це, я не хочу. Добре, я, знаєте, низько клоняюсь вам, тому що за таку розмову, я думаю, що ми надихнемо велику кількість людей, і ті люди, які хоча б повірять нам, вони вже якось змінять себе, а й то свій внутрішній світ, своє оточення, самих близьких, рідних. Бо мене питають, ти мамі порекомендуєш своє харчування? Я кажу, моя мама скинула на моєму харчуванні 20 кг. Тато їй порекомендуєш? Тато так само. Тато собі продлив життя на 3,5 роки. І це для мене... Я присадила деяких своїх друзів, присадила маму на правильне харчування, присадила доню. Чоловіка, поки біля нього було, то намагалася, то він старався, і навіть бачу результат і старається... по можливості теж там харчуватися на відстані від мене, правильно. Тобто стараюся контролювати той процес, щоб вони не забували, щоб вони теж підтримували, і їм то теж подобається. Слава Богу, дякую вам за те, що ви так прийшли сьогодні, дали час для наших глядачів, які будуть нас бачити, надихнули, і мене надихнули, знаєте, праця – це не купується, тобто це воно лише от таким досвідом надихається, людей, та багато кажуть там рекламу. Я кажу, я даю багато безкоштовного контенту. Просто навіть беріть в Фейсбуці, Інстаграмі, моїх влогах, копіюйте щось вводьте собі потрошки. Та, у вас не буде плану меню, але ви вже можете мати зміни, і ми станемо здоровішою, сильнішою нацією. Отак. Дякую вам. Вам, що ви маєте інтерес займатися нами, щоб підтримувати і морально підтримувати. Це теж має велике значення. Тобто ви робите велику роботу. Дякую. Дякую вам. Передавайте привіт. Я просто шокований. Бачите, наші слова поруч. Це... Я не знаю, це так співпало. В Дети Миколаїві. Може, ми колись зустрічалися в маршрутках. В Дети Миколаїві 24. Супер, супер, добре. Я дуже дякую вам. Передавайте вашим друзям, які довіряють раціональному харчуванню, і всім-всім привіт. Вашим прикладом надихатимуться. Я впевнений. Бажаю вам прекрасного вечора і дякую за виділений час. Дякую, Ростик. Все добре всім. Які ми красиві! Вау, мучо еспехос! Доброго ранку, чемпіони та чемпіонки! Хух, сьогодні класний день. А може не класний? Ранок, да, до речі, зараз просто темно. Ми рідко так прокидаємось насправді. Але так як сьогодні Тоня вперше куди їде? На барко, так? На кораблі. То це трішки смішні емоції, такий мікс. Хвилювання, неочікуваності. Як вона відреагує на таку поїздку. Це зі школи вони їдуть. Це так просто, якось казково навіть. Та, Ангелінка? Будь моя пусть. Так що ми трішки хвилюємось. І внутрішньо раді за неї насправді. Тому що я в дитинстві максимально там в класі 7-му чи то 6-му їхав в Київ в морозному поїзді. Здопив теплий, дуже солодкий чай. І то, походить, за нього доплачував. Да. А тут в них буде фуршет прямо на кораблі. Клас. Ах. Були часи, то. Бач, Ангелінка, тато на поїзді їздив. Ти їздила? Вона захоплює. Ну все, ми тоді погнали, зараз треба ще трішки поспілкуватися. Рухаємось вперед. Гарного тобі дня. Вау, оце ти даєш!
Так, ми приїхали. Тут шумно, тут багато дітей. Тут є кафешка. Це її група, з якою вона буде їхати. Вокзал водний. Замариную, буде дуже смачно. Взагалі нема людей. Ми купили авокадо, купили петрушечку, купили, що це? Спаржа? Це селера. Селера. М'яту і... Каліфльор. Каліфльор. Раніше з неї піцу робили. Цвітна капуста. Наскільки треба бути тупим, щоб робити піцу з корисним продуктом? Ну, краще з цвітної капусти робити, ніж з хлібом. Так, чим з муки. З хліба, каже, з муки. 100%. А томати? Томати є. Огірки? От огірочки можна, ще й перчик. Перчик зелений. Все, я піду. Ви брати огірочок і перчик зелений. Мульта готова, ні? Треба на коліфлора, треба на перчик. Можна пару морквинок також. Добре. Хороша ціна. От в магазині просто для порівняння. Пімієнтос бердес. А от червоні і зелені взагалі перчики коштують в районі 4 євро. А тут євро 80. Причому не важливо від кольору. А от в звичайних магазинах реально червоний дорожче завжди. 4 з копійками. Ми любимо зелений, він менш солодкий. Так, зелений менш солодкий. Давай штуки 3, думаю, досить. Капусточка. О, тут 80 центів. А ми купляли за єврик останній раз в іншій квартирі.